Дуже велике прохання до жителів міста. Звернулася до мене волонтерка, вона сама Ємості, священника жінка, їздила під Маріуполь, везла допомогу будинку дитини-сиріт. І ви знаєте, вона з такими сльозами говорила, як ти, дітки, дякували її за це і говорили, візьміть мене до себе. Всі казали, візьміть мене до себе, заберіть нас звідти. Надзвичайно велика бідність, немає діти одежі. Будинок цей обшарпаний, і з великим проханням вона зверталась, якщо можна, може залишилося у кого вже з дітей одежа. Це там в основному від першого класу до дев'ятого. Якщо залишилась одежа, ну щоб там вона ще добра була, знаєте, не така, що вже там викидати її, то вони з великою радістю би завезли тим дітками. Це була надзвичайно велика подяка і від дітей, я думаю, що і від Бога би була подяка тим людям. Також просили, що якщо є можливість, у кого може якоїсь фарби, може якихось там ще якісь, ну, будівельних матеріалів, то там, знаєте, важко везти, бо це далеко все-таки. А от якихось пару банок фарби, щоб якесь вікно чи двері пофарбувати, це би було можливе. Прохання до усіх таке. Якщо хто має таку можливість, то звертатись до церкви на гробнику Святого Стефана. Всі будемо вдячні.